Прикарпатських освітян привітали з професійним святом. За вагомі внески у педагогічну науку найактивнішим працівникам освіти вручили почесні грамоти та нагороди. Віктор Кімакович каже, це був непростий рік для сфери освіти. Попереду багато змін і реформ, які мають зрівняти рівень освіти як у великих містах, так і в найвіддаленіших селах. Ми всі чекаємо прийняття закону про освіту. Казали, у вересні вже перенесли, але після нього буде дуже чітко зрозуміло, яка буде, як воно буде відбуватися. Тому чекаємо. Серед нагороджених – Богдан Томанчук. Сьогодні він отримав почесну грамоту Верховної Ради України за особливі досягнення перед українським народом. Каже, приємно вражений відзнакою. Ділиться й планами на майбутнє, які хоче впроваджувати задля покращення рівня освіти. Я дуже мрію, аби ми нарешті запустили ту допомогу вчителевій школі, яку вже готові зробити, аби щодня учень міг сісти і перевірити свої знання не на фоні свого класу, а на фоні усієї України. У нас готове програмне забезпечення для таких речей. Аби батько міг також подивитися на стан справ реальний, а не той, що йому кажуть. Це складна робота, але у нас готова, практично вже зроблена. І якщо Бог дасть здоров'я, ми це зробимо. Окрім нагород для освітян, підготували урочистий концерт з виступами, піснями і танцями. Згадували й тих педагогів, які зараз знаходяться на фронті. Їх налічується в області 80. Ольга Гриців, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.